втрачати надію. Володимир у шутці з Тернополя 31. Рибалить понад 20 років. Чоловік розповідає, участь у змаганнях бере вп'яте. Каже, тричі їздив на чемпіонат України. Це мені подобається, чемпіонат, можна сказати, це виклик самого для себе. Все робимо для того, щоб була наша перемога, щоб ми київським показали, що ми теж можемо ловити. Учасник змагань Василь Сотник розповідає, на які наживки ловить рибу. Я на хрубак, на опариші. На опариші трохи клює, але маленька. Ну тут я не знаю, чи велика є, ну маленькі карасики. Найстаршому учаснику змагань Олегу Ющишину 73. Чоловік розповідає, від ранку зловив 5 рибин. Тут колись хороша риба була, але зараз щось не клює. Організатор змагань – Тернопільський регіональний центр «Інваспорт». Начальник центру Віктор Федорчак каже, переможців визначатимуть за вагою виловленої риби. Він розповів про правила змагань. Ми зробили ці змагання у вигляді відпочинку, щоб люди не просто прийшли десь на якомусь невдачному місці, стали, ловили і не отримали задоволення. Ми дали можливості знайти місце, знайти свої приманки, знайти свої кількість тих удочок. Ми навіть не перевіряємо, тільки все це робиться для того, заради того, щоб людей завлікти сюди, а не наоборот, щоб їх відкинути від цього виду спорту. Тарас Бурак, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопільщина.